Ансамбль «Сувенір» заграв своїми пісенними барвами на всеукраїнському конкурсі, що відбувся в місті Яремче. До Кривого Рогу юні музиканти повернулися володарями першого місця. 6 років гри на чотириструнному народному українському інструменті далися в знаки. Домристи, побувавши на Івано-Франківщині, зробили кілька справ одним махом. Навтішалися мандрівкою, подивилися на мистецтво інших і своє показали. Три кити цього ансамблю – керівник, концертмейстер і українська народна пісня. Этот конкурс проходил с 21 по 23 октября. Очень много, кстати, домристов было. С Луцка, с Яремче, из Полтавы. Это была неожиданность, конечно. Сыграли мы два прекрасных произведения. Каракараева Павана и Йосипенко «Украинская фантазия». Діти грають багато творів, багато української музики. А українська музика – це душа народу. І вона виховує в дитині почуття рідного, прекрасного. Має ансамбль і свій талісман – талановиту випускницю Настю. Хоч вона вже й не в колективі, та жодного концерту сувеніра не пропускає. Музика, вона настільки веде за собою дуже багато хороших впечатлень, хороших, і люди становляться від музики намного краще. Ліда Бурачонок в ансамблі наймолодша. Дівча однаково вправно грає на домрі та акордеоні. Проте зізнається, чотириструнний народний інструмент найбільше любить і сама, і вся її родина. Навіть на конкурс поїхали цього разу всією сім'єю. Інструмент мене робить дуже щасливою, і моїх учителів. І це всім подобається, моїм бабушкам, дідушкам і всім родним. Наша поїздка була, це не просто поїздка на конкурс. Це, прежде всего, було погруження в українську культуру, настоящу українську культуру Западної України. З-поміж 10 домристок – учасник з колоритним українським прізвищем «Перепелиця». Суто дівчачий колектив ансамблю козака не бентежить. Каже, музика для нього понад усе. Домри я люблю за те, що на ній приємно грати. Ансамбль полюбляє дарувати сувеніри пісні на доброчинних концертах. Та демонструвати хист домристи не втомляться й на конкурсах. Бо ж перемоги далі будуть, кажуть вони. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.